Сьогодні відбулася дуже важлива подія, точніше початок дуже великої справи. Так сталося, що да, ну це очевидно, що як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра нема, закінчиться, а земля наша вічна. В світі продовольча криза, понад мільярд людей не доїдає вже. Україна може реально світ рятувати від продовольчої кризи. Це може бути рушійна сила української економіки, створення робочих місць, гідного життя українців. Сьогодні Верховній Раді почався збір підписів до змін до Конституції, які передбачають конкретно зміни до статті 41. Ми туди додаємо, от порівняльна таблиця, в статтю 41 додається формулювання. Основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Це очевидно, є досвід багатьох країн. Схоже формулювання є, наприклад, Конституції Польщі, де не з десяток латифундистів скупили півкраїни, як у нас, а де в Польщі маленькі 200 тисяч фермерів. Це мільйони робочих місць, це розвиток економіки, це правильна експлуатація землі. І господарем на українській землі має бути селянин, має бути фермер, людина, яка там живе, людина, яка там працює. Це фактично початок, тому що ці зміни до Конституції, дай Боже, будуть прийняті. І треба 150 підписів. 150 підписів, щоб Конституційний суд розглянув. Ми сьогодні за день... Олег Ляшко поставив перший підпис, і далі вся наша фракція. Ми просили колег підтримати і просимо далі. Я бачу, всім, кому не байдуже село. Фракції Блоку Петра Порошенка, тут є, фронту, тут є представники всіх парламентських фракцій і груп. Тут не має бути політики, це справа державницька, це справа на захист України. Я певен, що якщо ми за день зібрали 116, але я сподіваюся, що буде. Не підходить? Я визнаю, що не підходить. Я не читаю, чи нічого не підпишу. А ви почитайте, може не думайте до кінця ефіру. Проект закону. Справники. Про внесення змін до статті 41 Конституції України щодо реалізації прав українських громадян на землю, збереження власності на сільськогосподарські землі в руках громадян України та сталого розвитку села на основі фермерських господарств. Це перший крок, який, дай Боже, ми зможемо дотиснути на захист села, на захист фермерів, на захист української економіки, на захист української землі. І вже відштовхуючись від цієї норми Конституції, формувати Все аграрне господарство, чітко визначити, що таке аграрний устрій, чітко захистити фермера, чітко захистити українську землю від вільної купівлі-продажу, коли іноземці все це скуплять, заберучи в нас найдорожче. Я дякую всім 116 колегам, які підписали, і сподіваюся, що весь парламент буде давати серйозну, сильну підтримку будь-яким ініціативам на захист села. 34 народних депутатів. За день зібрали понад 100 підписів. Це Олега Ляшка, в значній мірі, заслуга. Я теж ходив, збирав. Сергій Скуратовський, Віктор Галасюк. Я певен, що спільними зусиллями усі, кому не байдуже українське село, зможуть його захистити. Ну, тут кажу, 34, дивіться, це не на аудиторна буде. Тарасик писав, Григорович, що село на нашій Україні не наче писанка село. А зараз що ми бачимо? Приїжджаємо в село. Зараз село не наче подуріло. Так, село не наче погоріло, не наче люди подуріли. Самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ми зараз бачимо, що латифундісти, які самі живуть за кордоном, хочуть мати панщину. Як, наприклад, в селі Лазірки на Полтавщині, де протруйний цех підприємства «Кернелгруп», олігарха Березко, просто труїть людей, гине худоба.